поставьте чуть-чуть выше. Я не могу на организатор. Не, серьезно. Там все нормально, якщо щось я підкручу вар, тобто проблем не буде. Ні, кейсько. Хтось має цей? Мене звати Олег Дебасій, я з Івано-Франківська, це інженер, також працюю в соцсерві. Найцікавіше те, що дуже часто мені доводилось шукати в інтернет-ресурсах, які інтеграційний фреймворк, ЄСБіка. Зараз ми до цього повернемося найкраще. Я дуже люблю робити порівняння різні і дуже люблю робити versus comparison. Не треба. Зараз не так часто. Різних фреймворків. І останнє нещодавно трапилася дуже гарна нагода, що в нашому проєкті нарешті можна було заюзати один з інтеграційних інструментів, в даному випадку Кену, і я мав можливість знайти різні плюси, недоліки, рейтапа. Перед тим, як ми почнемо доповідь, я би хотів зробити деякий дисклеймер. Дисклеймер номер один. Перше, якщо можете, задавайте питання в кінці, тут номер слайду, щоб ви мали лінк до чогось. Щоб ми встигли до кінця. Друге, там є твіттер, якщо треба задавати питання в офлайні. І дисклеймер номер другий. Наша задача і гол цього презентації не навчити вас девелопати на Camel, а основна фішка – це щоб ви мали мотивацію глибше в нього вникнути і мали більше бекграунду порівняти його з іншими інтеграційними фреймворками або ESB. Тобто маленька адженда. Ми розглянемо спершу, що таке інтеграція концепція. Потім маленький інтро в Camel як інтеграційний фреймворк, що це таке, його деякі такі нюанси. Щоб відійти від цього нудної штуки як теорії, ми візьмемо маленький, дуже лаконічний приклад. І пройдемося по ньому. Основні моменти цього прикладу це як його наконфігурити мінімальний Camel Application і запустити основний роль. І я наголошу на Camel Community, бо це дуже важливо, оскільки після цієї презентації ви зразу не зможете писати повноцінні, хороші production ready аплікації, тому треба бути знайомим з ком'юніті, як там користуватися, хто там чого вартий, кого ще питатися. Отже. Якщо ви підете на офіційний сайт Camel або інтро якоїсь буки почитаєте, то не почитаєте таку штуку. Camel – це розхабистий open source integration framework, який базується на enterprise integration паттернах. Типу нормальний девелопер, який ніколи з цим не спілкувався, запитається, що. Потім інший нормальний тип піде, Сергій Яковин, скаже. Camel – це не ЄСБіха. Зараз ми скажемо, це не сервіс Mixx і Mew. Camel це не меседж брокер. І Camel це не мотем контейнер. Друге питання цього тіпочка буде. Що? Це так перше знайомство виглядало з Camel. І коли я читав, що такий Spring Generation, Swift Camel, якщо так дивитися, хайлайте їхніх продакт пейджів, то насправді не розумієш, він написано дофіга, як знаєте, як джуніки або якісь дуже старі дядьки пишуть в резюме, всі абревіатури джавою, такий в рядочок. Отак в Camel на продакт пейджі так само напише. Непонятно, що він робить, чи він все робить, чи ніхто не робить. Ось. Дуже важливий момент перед тим, як ми будемо зачіпати тему інтеграції. Нам треба визнати, що таке інтеграція і що таке distributed application.
Тобто колись дуже давно у нас не було distributed communication, все було на десктопі, все понятно. Потім у нас було two-level architecture, client server, потім стало n-level architecture, distributed, розподілено по всіх серваках. Що означає, тобто фактично у нас аплікація живе на різних environment-ах, спілкується на між одною. Воно це integration application чи ні? Вроді би так, вроді би ні. А чого ні? Тому що основний концепт distributed application, що аплікація має high coupling, тобто кожні компоненти, сабкомпоненти цієї аплікації значені одні від одного. Більшу частину своєї роботи вони синхронні. Тобто меседжі передаються з точки А в точку Б синхронно. Тобто це компоненти взаємозалежні. Це дуже важливий момент. Що таке integration? Applications integration. Це означає, що у нас є аплікація А, яка собі живе спокійно, нікого не чіпає, аплікація Б, яка також живе спокійно, не чіпає. Вони взаємонезалежні. Але аплікація А може використовувати сервіси аплікації Б асинхронно. Аплікація Б може використовувати сервіси А, аплікація А асинхронно. І тут вже постає момент, що різні аплікації, які розвивалися паралельно або незалежно, були куплені колись, їм рано чи пізно доводиться один до одного ліпитися, і тоді виникає питання інтеграції, передачі інформації між ними, трансформації меседжів і т.д. Ну, тут є все, в кожному слайді, в сайд-ноутах є лінки на більш детальні інформації по порівнянню. Тепер пробував знайти в інтернеті Integration Complexity таку модель. Єдиний дядько, який це зробив, це якийсь там Кай Шміллер, я забув, як звати, німець якийсь. І він єдиний в лаконічній формі призначив весь інтеграційний флоу, який ми всі користуємося. Тобто ліва сторона — це немає інтеграції, або дуже маленька інтеграція, права сторона — дуже high integration issue. Що це означає? Що коли в нас є, допустимо, такий use case, в нас є аплікації, нам треба в чергу або в якийсь REST endpoint щось запхати, та не потрібно для цього використовувати ніякого тузу, фрейму, т.д. Що ви робите? Ви берете, пишете GMS-клієнт, REST-клієнт або щось таке на коліні, яке чітко працює, і для цього всього не потрібно використовувати ніяких інших інструментів. Тобто це маленький кубик Node.js, custom integration. Ну, я справді, наприклад, в спрінгах це GMS template або REST template, або інші рестайнди. Далі, як тільки в нас починається більше якісь логіки, куди маєте меседжі, скільки точок інтеграції стає більше, ніж лаконічно, що ми не можемо вже це в ході променшити, нам треба якусь структуризацію, нам треба починати шукати якісь інструменти. Тут виходить на нашу сцену два таких цікавих фреймворки — це Spring Integration і Camel. Ці два фреймворки побудовані на Enterprise Integration Patterns, ну, такі відомі в буксі, потім я дам лінк на неї. Тут нюанс великий. Це не фреймворки, це вони називаються в ком'юніті Integration лівами. Тут є, можуть бути FlameWare, але називаємо їх так. Основна фішка їх — це для мене це роутинг, потім йде трансформейшн, потім connectivity. Роутинг — це означає, що ми в цих фреймворках будуємо маршрути, як меседжі будуть з точки А в точку Б. Трансформація — це означає, як меседжі будуть трансформуватися з формату X, формат Y, наприклад, з XML в JSON, CSV, в якийсь медичний спецформат. Друге, тобто третє, наступне, Enterprise Risk Bus. Це така, років 10 тому це почався хіп, коли почали пушити сильно SOA Architecture, які основні характеристики виділив цей німець? Ще Enterprise Risk Bus має integration tooling, моніторинг і support. Support означає, що є third-party vendor, які 24/7 support провайдують для своїх інструментів. Яскравий приклад, який сьогодні буду розказати Сергій Яковин, це MU ASB. Тому третій кубик. Вам буде цікаво послухати Сергій Класов скаже. Тулінг і моніторинг. Що це означає? Моніторинг — це
Тобто, якщо взяти Camel, то він має мінімальний моніторинг. ESB всі системи мають моніторинг, тобто це означає, як, що адмін чи ESP-інженер може спокійно прослідкувати, як меседжі були, яка загрузка на меседжах була, які ноди в системі ESB просідали і т.д. і т.п. Тобто це Enterprise Service Bus включає в себе різні інструментальні засоби додаткові, які не входять в Integration фреймворках або ліпах. Integration Suite. Це такі мастодонти, як IBM, Oracle, проводять такі системи, ну, Microsoft, звичайно, Business Process Management, Big Data, Master Data Management, Registry, Repository, Rule Engine і там список, який хочете. Це дуже важливі штуки. Integration Suite фактично дозволяє собі тільки величезні корпорації, а-ля IBM, eBay і т.д. і т.п. Отака тут у нас структура є. Лаконічніше, я думаю, вже ніхто не представить, хіба що факту відказати. Ну, тут є щось, якісь тут. Далі. Приходимо до Camel. Я просто освічу такі основні. В принципі, їх дуже мало буде, потім прийдемо до коду, це цікавіше буде. Значить, у нас є сендер і ресівер. Все понятно? Пересилає меседж. Це додатки, оцей меседж, це такий кружечок, який купить, це стоїть книжечки. Тобто меседж формат, сам меседж в Camel складається з таких основних компонентів, як header, attachments і body. В хедрі, якщо аналогію провести HTTP, це HTTP head, це як аналогія, щоб ви собі якісь лінки побудували концептуальні. Далі, якщо ви звернете увагу, то у нас є сендер і ресівер, і є лінія. Ця лінія називається пайпом, каналом. І меседжі продаються по цій лінії в такій цікавій структурі, яка називається Exchange. Exchange має inbound message, header, вони мають цю саму форму, і outbound message. Крім того, є цікаві такі компоненти, як Exchange ID, Exception, Properties, Map. Тобто найцікавіше тут це є Exception і Properties. Тобто, коли ми продаємо меседжі по цьому каналу, ми можемо додаткові ключі у меседж впіхнути, щоб можна було по дорозі щось з ним ще зробити. І exception, коли у нас по дорозі станеться якась халепа з меседжу, щоб ми в баді цього екшенджа додали exception і що з ним можна було зробити. Я вам покажу, що саме. Camel context. Це цікавий, це лінк, це снапшот з цього, з книжки. Тобто Camel context, якщо грубо взяти, дуже грубу аналогію, це є Spring Context. Концептуально вони одні й ті самі. В Camel контексті для нас, як девелопер, який будуть знайомитися з Camel, найцікавіше це є endpoint і рота. Тут є у нас казка з Бога. Нема. Чи є там? Вниз. Ось, найцікавіше для нас є endpoint і route. Endpoint, якщо грубо взяти... Endpoint — це фактично, якщо пам'ятаєте, sender і receiver — це точки початку каналу і кінця каналу. Route — це шляхи, по яких ті меседжі будуть йти. Далі, компоненти. Компоненти, я зупинюся пізніше на цих речах. Type-конвертери — це конвертація з типу X, тип Y, ми вже це говорили, XML, JSON, CSV, текст формат, будь-що. Дата формати — це все pluggable, це означає, що дата формат, оці всі стілочки ще й зовні торчать, це все означає, що ми в REST-контекст можемо підбивати, воно буде uses. Воно нарощується сильно і ком'юніті дуже потужне. І language — це означає, ну, які language ми супортимо. В даному випадку ми говоримо про Camel контекст, і language — це ми супортимо Java, XML, DSL, Java DSL і Scala DSL. На підході до Kotlin DSL. Це роути, які ми зараз будемо вказати, як дефайняться для Camel контексту, може дефайнити в цих мовах. І registry — це Camel контекст може, ну, для того, щоб додати якийсь роут, або один з цих компонентів Camel контекст, треба його зарегати, ну, registry. Логічно. Ось, це стандартна
Хайлайм архітекче Кемела. Тобто то саме, тільки в профіль. Оці бамбулечки – це є компоненти. Фактично, ну, це компоненти, endpoint. Найцікавіший момент в Кемелі, якщо в нас є, я зараз покажу, як дефайнити компоненти, якщо ви зміните, от, допустимо, тут написано GMS-B, а написано HTTP-B, тобто нічого більше в цьому роботі змінити не треба. Кемел зроблено так, що компоненти в row definition interchangeable, взаємозаміняємі. Тобто, як тільки ви написали роут і змінили тут оці штучки, я покажу в коді, як це все дефайниться, то більше нічого мені не треба. Все дуже лаконічно і прозоро. Ви як побачите, ну, фактично, подивіться на цей роут, це DSL, Java DSL. З файла А, коли виконується condition якийсь там, пересилати в GMS, чергу назву так. Коли виконується інший condition, пересилати в HTTP на роут C. Коли виконує в іншому випадку SMTP на D. Понятно? Навіть будь-хто може це прочитати. Це Java DSL, XML DSL, концептуально такі самі, тільки то, що XML, більше тексту, але концептуально то саме, тобто, що ви читати будете, що той, що той. Дуже все просто. Scala також дуже подібна. Ну, фактично, стандартні Enterprise Integration речі – це Message фільтри, контент-бейс роутер. Це роутер, наприклад, контент-бейс роутер це така фішка, як, наприклад, якщо у мене в баді меседжа є слово А, йдемо на, наприклад, оце. Йдемо на GMS-B. Якщо є слово якесь там X, йдемо на HTTP. Оце називається контент-бейс роутер. Є різні процесори, потім я покажу, що це, що для чого. Значить, Кемел порівняно зі всіма іншими. Наприклад, я порівнюю тільки з Мюлом, Spring Iteration і Кемелом, то він має найбільшу кількість компонентів. Ну, і основні їхні категорії, я намагаюся тут захилати, це загальні, Search Big Data Caching, Management, це DAG, GMX, Zookeeper, Integration, HTTPS, бла-бла-бла. Ну, т.д. і т.п. Зараз я вам покажу іншу діаграму, щоб вам було цікавіше. Значить, тут не видно, тут я зробив, зайшов в Kemel Repository, вивів в LS Components, ну їх там дофіга. Якщо подивитися, то їх є 187. Я не знаю, скільки у Spring Interaction, але точно менше. Їх реально багато. І це народ. Це означає компоненти інтеграційні зі всім. Ну, типу, якщо взяти з Хіпсі така тема, Facebook, Twitter, і такі сраки такі, то вони є. Тобто це фактично Facebook і Twitter, де в стандартній поставці є багато компонентів, які не входять в стандартну поставку з зв'язку з ліцензійними нюансами. Оскільки Kemel релізується під ліцензію Apache 2.0, а є компоненти, які релізуються під ліцензію GPL або якісь BSD, і вони по ліцензійних нюансах не можуть входити в бандл Apache 2.0. Тому вони хостяться на окремих репозиторіях. Тобто, що ви знали, що це 177 тільки в Kemel репозиторії. Я точно знаю, що їх є плюс 50 ще. Ну, щоб ви розуміли, скільки їх всі різних речей. Причому ще нюанс, що Kemel легко не Kemel. Kemelські компоненти досить легко писати, тобто їх буде ще більше. Так, я одну штуку ще вам покажу. Це цікавіше. Ще покажу вам. Я це все вишлю, але покажу, щоб ви розуміли, як ці компоненти, скільки цих компонентів є в реалі. Почнемо з бейсика. Тайми, кварц, кварц 2. USB компоненти, GBI і Vertex, то що хіпстерське. File IO Transfer. Які? Це все стандартні народ. Гугловські, HTTP-шні, Java Message Services, Content Repositories, Endpoint Communication, ще там ще є таке, Networking, OGI, Security, Social Media, це стандарт, Yammer, Facebook, Twitter, XML. Ну, я це все додачу, дофігіще всяких компонентів, тобто один з бенефітів, як на мене, якщо включати в свій проект Kemel, це через те, що дуже багато всього тут є. Такий нотаток для початківців, для мене для початківців в Kemel, як його юзати. Перше,
штука, це ви знаходите Camel компонент. Camel компонент знаходиться на Camel, Apache Camel.org сайт, або якось інше, я зараз покажу цей сайт. Знайшли цей компонент, що далі? Далі ви шукаєте спек пейджу. Там пейджі досить такі внятні. В чому прикол спек, кожної спек пейджі, я вам покажу зараз. Тут зараз Wi-Fi є, зараз підконектується. Спек пейджа має семпли мінімальні, має семпли на Java, DSL і має семпли на XML. Тобто зразу можна подивитися. Друга штука, яку маєте зрозуміти, піти, взяти, викачити цей компонент, якщо ви хочете нормально ним користуватися, подивитися на його юнітести або інтегрейшн тест. Після того вже нам можете його входити. Ну, ним користуватися нормально, а не так спекове слово або гуглити. Ну, самі розумієте, що говорить. Google Build, ладно. Потім ви маєте інклюнути Camel компонент в ваш project. Ну, мається на увазі, що по дефолту є велика кількість Camel компонентів, які зразу входять в project, але є такі компоненти, які в загальний стандартний бланок не входять, треба доінжектувати. Ну, докинути на Cospass через помпу, Gradle або що там у нас буде, якась інша переблуда. Тобто на Cospass ця штука має бути. Далі, цікава штука, Camel супортить дуже потужну юніт-тестінг систему, або як це, юніт інтегрейшн тестінг фреймворк, він має в собі реальний фреймворк, правильно замокані ендпойнти, можна реально мокати меседжі, там маленькі семпли я покажу, як це робиться. Тобто фактично ви будете копіпасити компонент тест, то що є в коді, то що ви там знайшли, робите, мутити під себе, зробити, перевіряти, що це інтегрейшн того компонента запустився, запрацює, можете пхати в продакшн. Ну так, я все спустив, звісно. Але фактично основний момент, що Camel Community продюсить таку культуру, що вони документуються дуже добре і в них є тести сюди. Чому це позитивно? Тому що, перше, тести зразу бачите, як воно реально пишеться. Друге, всі компоненти з тестами. І третє, що завдяки тому, що Camel тест фреймворк дуже потужний, його більше де юзають, ну тобто костюмів то нема. Ну і фактично інтегнути Camel компонент, ваш компонент Camel контекст, я зараз покажу, це робиться, і написати свій рол. Отут, наприклад, я вирішив зараз сконцентруватися на семплі, щоб більше в коді було цікавіше, ніж там діти. Значить, який у нас use case? Use case наступний. У нас є, нічого не видно, у нас є input folder, називається inbox. Input folder попадають файли, які мають свою структуру у тут folder. Яка наша задача? Хто не видно, то розмити малюночок. Я його не хочу перемальовувати. Ну, крути не крути, все одно підключиш. Яка наша задача? З цього input файлу отримати в трьох різних директоріях submessage з цього файлу. Цей файл має фактично ордери, замовлення. Ордери мають специфічний формат, зараз покажу який. В чому нюанс? Перше, що нам треба, CSV перетворити в стрінги, бо це CSV, розділені комами. Кожна стрінга має якийсь тег. В даному випадку у нас там є що? Outbox CD, DVD і ніхрена, типу одно. Ось. Тобто фактично меседж, який у нас будуть мати DVD текст, має попадати в DVD folder, CD сюди, і які ніхрена мають, які мають то, що ми не супорт, попадають нікуди. Ось, фактично, це класичний Enterprise Integration паттерн, ну, типу, компоненти, які юзують стандартні їхні паттерни, і хто знає, що таке Enterprise Integration паттерн, читати це просто. Що робиться тут? Є inbound source, або це endpoint. Що робиться? Робиться меседж транслятор з CSV-ків в стрінгу, потім робиться спліт стрінги, тому що ми її ділимо на там є контейнер, в тексті є якийсь маркер, по якому ми ідентифікуємо, хоча вона відбувається нам закидати. Сплітуємо. І контент-бейс роутер, по цьому, що ми сплітнули, знаємо, що з цієї точки, значить цей меседж має в мене CD, значить ми фігачимо сюди. Цей меседж має DVD, значить ми туди, а цей меседж має щось таке, що ми не супортимо, фігачимо його в чорну діру. Фактично, ось так. Виглядає цей роут. Якщо ви подивитеся на цей роут, я впевнений, що ви всі, хто не знає схему, зможете почитати. Хельку подивіться собі. Тобто ми зараз це в коді будемо пробувати. Тобто фактично як?
момент, який я не хотів спойлити, це всі компоненти в Camel дефайнуються в URI-форматі. Тобто є назва компоненту, файл, потім йде в нас, бачите, тут назва компоненту мод, потім йде двокрапочка, ну, далі йде контекст цього файлу і параметри, контекст цього компоненту, на даному випадку файл, компонент працює на фолдері order inbox. І далі є додаткові параметри, якісь оці параметри, ну, true і специфічні до кожного компонента. Тобто, якщо вони тут твоє, то їх тут вам може не бути. Окей? Що робиться? Тобто ми компонент дивиться на цей фолдер. Ну, якщо як тільки появляється там якийсь файл, він починає їхній процесинг. Що воно далі там? Робить процесинг, тут я спеціально два сенти ставив. Перше, можна вставити кастомні на колінні процесори. Це, що це значить? Звичайний бін, який імплементує певний інтерфейс, який називається процесор, він його є метод, який називається процес. В даному випадку він робить просто логін. Я просто показати, що можна два методи на колінних робити без компонентів кастомних. Тобто тут ми просто робимо логінг. Тут бін, в біні, це роут. Це у нас, якщо меседж іде, він спускається по роуту. Тут бін у нас бере і трансформейшн робить. В даному випадку, самі бачите по меседжу, він робить uppercase. Зараз покажу, як це робиться. Потім ми включаємо unmarsharding і робимо, включаємо unmarsharding CSV, тобто файл CSV починається парситися по comma separator values. Вказуємо, що split body це comma. Явно. Далі content aggregation. Ми робимо, якщо в body є слово DVD, воно має попасти в папку orders outbox DVD. Якщо є слово CD, має попасти в папку file orders outbox CD. Якщо ні того нема, попадає в mock, це типу заглушка, воно нікуди йде. Тобто воно нікуди йде. Все. Що там далі? Дивимося. Ось. Значить, пам'ятаєте? Пам'ятаєте, ми говорили про camel контекст. Тут ми зорієнтували, тут ми дефайнимо дефолт контекст, не будемо вникати в деталі, просто щоб наша задача сконцентруватися на простоті цього всього процесу, що немає ніякої рутини. Зауважте, що тут немає ніякого спринга, ну, хіпстерського 4.0. Тут ці всі штуки, якщо ви замість Java напишете в Groovy, оце все буде в Groovy, воно також буде працювати. Тобто воно дуже лаконічне і працює з коробочки. Тобто, в основному, закинути camel core jar на класпат. Все. Дефайнуєте звичайний контекст і додаєте add row. Пам'ятаєте, це ми фактично регаємо свій row. Такий є схем, де ми camel контекст писали, реєструємо, не було. Це ми фактично реєструємо свій row. Стартуємо camel контекст, чекаємо 10 секунд, щоб він, якщо ми не поставимо затримку, camel контекст настане. Зараз покажу в роуті. Файл директорії воші почне вочитися. І якщо не поставити sleep, то він зразу і стопиться. Тому я поставив sleep 10 секунд. Народ, розумієте? Все. Все, закінчилася наша церемонія. Можемо кодити. Дивимося integration route. Що в нас є? Фактично є фонарь. Робиться route builder. Таких route builder'ів може бути скільки завгодно, ну, якщо ви хочете, щоб щось розробили, хоча б інтерфікаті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 фікatіфікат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 іfikatiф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 
Wait a second. Закинути. От сюди скільки завгодно раз. Тобто їх може бути тільки вам потрібно. Тобто ви в даному випадку ми дефайнимо рот білди. Дефайнимо консюмер, тобто endpoint, який буде приймати input message. Правильно? Написав вам тру, це подивиться таким теж означає. Далі, основна фішка. Робимо кастомний процесор. Це означає, що тільки попадає якийсь файл в цей роут, попадає далі по. Це як каскадна фігня, і далі де меседж попадає на цей процесор. Цей процесор що робить? Ліхтарну роботу, бачите, імплементує процесор.
процес, exchange, не забувайте цей exchange, що ми розглядали кілька сайтів перед тим. І ми робимо get exchange inbound message і get body message. І просто-напросто принтелем. Ну, тобто виводимо на цей. На консоль цю всю голобуду. Далі, щоб показати, що крім процесорів є ще можна свої біни писати, які є почу. Тобто там вони нічого не імплементують, вони просто dump stupid bins. Це означає, що ми пишемо bin і тут дефайнуємо метод, який його буде викликати. Все. Це там різних варіантів дуже багато є, тобто я такі дубові показую. Тобто взяли transformation bin, задефайнуємо меседж, зверніть увагу, меседж uppercase, то, що там є. І кажемо, що body message uppercase. Все. І далі йде процесінг далі. Тобто ми фактично на коліні вже маємо iteration тулзу, яка може робити все. Тобто зауважте, ми далі кажемо, робимо unmarshalling. Юзаємо компонент CSV. Компонент CSV use splitter по комі. Тобто ми вже задефайнили якийсь процес. Тепер собі подумайте, скільки треба було нафігачити в plain Java коді. Watcher, file watcher, processing, bin, machine, CSV, body, ну, ви розумієте, так? Тобто, далі, що ми робимо? Робимо content-based router, перевіряємо, якщо цей меседж має DVD, фігачимо сюди, ну, то, що ми говорили. Тепер подивимося на ці меседжі. Меседж виглядає... Меседж називається так. Значить, бачите, оце делімітер наш. Намасте. Зараз секундочку. Це покращення. Меседж має формат, значить делімітер кома. В кожному, це значить, якщо пам'ятаєте, що ми казали, ми делімітери. Значить, потім, після того, як має, стрінга має якийсь контент, в даному випадку це стається стрінга, і тут він у нас сидить. Значить, ця стрінга має там попасти. Далі. Є такий меседж, він має DVD, він має там попасти. Є далі така лабуда, Clouds, Ipsen, Camera, Action, Book. Book у нас де має попасти, мені подає. Wow. Так, і є X. Зібіт. QQQ, він також має нікуди попасти. Розумієте, так? Давайте я з цього презентейшн моду вийду, бо мені треба його запустити, я тупля не б'ю. Таке відчуття, якби IntelliJ все робить для презентерів. Так, зараз. Запускаємо цю фільму. Ой, я треба це... Sorry, тут читінг. Можна не чекати. Зараз розставити, що я читую. Зараз воно нехай буде 10 секунд просто просереться на вас. Я сказав, що я французькою користуюся часто. Так, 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 запускаємо. Значить, дивіться. Це, якщо вам треба, наприклад, народ, якщо ви зараз скажете, що я ці екземпли закинув на GitHub, бо це такі, така лукуда, що я ліпше скину сорси, де ліпше цікавіше. Просто тут нам основне зрозуміти концепт. Запускаємо цю шняху. Шняху. Десять секунд забувайте. Ну, там, я поставив на всяк випадок, щоб було будинок. Все, зафігачилось. Значить, що в нас тут має бути, значить, так, дивимося, чекайте. Eminem CD. Фієнне. Що це за фігня, я не знаю, я це на скору руку поставив, то не будемо виясняти. Яка це фігня. І в нас є, тут має бути в нас що? Гаррі Поттер. Так, Гаррі Поттер. Який Гаррі Поттер? Uppercase чи lowercase? Uppercase. Так, так. Все, все нормально, воно працює. Тепер давайте глянемо на integration тестер. Ну, зверніть увагу, логаут пішов, бачите? Received order є. Потім transformation bin працює, тому що наші меседжі стали в uppercase. Далі, дивимося integration тест, правимо. Тут
то щоб глянув собі, я зараз кажу, на що звернути увагу. Значить, що ми робимо? Тут Inheritance Camel Tech Support Contact, цей Camel Test Support клас. Даємо наш же роут. Ну, клінапимо, sanity check робимо наших директорів, в даному випадку їх перебуваємо, щоб їх там не було в принципі. Тут ми робимо в темплейт, ну, цим full integration test, фігачимо наш sample message body. Тут ми створюємо mock endpoint. І перевіряємо, що реально в нашому моку з'явився один цей. В даному випадку, зверніть увагу, раз меседж CD, другий меседж DVD, третій book, четвертий CD. В даному випадку в моку має появитися, в мок endpoint має появитися один чувачок. Book, правильно? Народ, yeah. Ви фоловите мене? Так, а який саме ти перевіряєш? Book. Ні, та ну, ти перевіряєш. Ні, вона концептуальна. Ні, я просто можу не встигнути, я вже не встигаю. Тобто воно так, я зараз покажу, зараз де шукати живіші об'єкзами. Воно це все перевіряється, ну, завжди я роблю вейт, тому що це IO операції, вони завжди time consuming. І робимо сліп. Ну, далі перевіряти. Потім ми перевіряємо, чи оця фігня, Гаррі Поттер в апперкейсі, то, що там, тобто чи апперкейс у нас воно. Тобто ми ще перевіряли додатково, чи наш трансформер спрацював нормально. Отакий оцей концепт. Але це один з трьох чи чотирьох різних апровичів для тестування Camel Endpoint, Camel Roach. В чому фішка? Наприклад, ми тут можемо в МОК включитися, але коли нам треба зробити Production Ready Road, нам треба зробити таку штуку, як в Production якийсь реальну Road, інжектитись і перевірити, чи саме так ці штуки є, то ми робимо такі штуки, як інтерсептори. Я це не буду казати, зараз скажу, де це можна знайти, бо нема часу. І можна на базі інтерсептора реально до живих роутів підконектитись і бачити, що там, де, що там по меседжах проходить. Ну, коротше, Camel зробив дуже позитивну штуку. Вони задевелопили разом з своїм фреймворком, тестові фреймворки, який має дуже багато позитивних речей. Сунемося далі. Так, тепер я вирішив, ну, перейти до, мушу мене встигати. Тепер я вирішив перейти до ком'юніті. Зараз. Якщо ви будете вирішувати для себе, ну, як правильно юзати Camel, без прихист з інших проєктів, інших фреймворків, які я починав взяти, це знайти найпотужніших тіпочків в цьому ком'юніті і їх фолвати. Фоловати для кількох випадків. Якщо він має Twitter, блог або сайт, там фоловати. Якщо він має GitHub і той проєкт, який він вас цікавить, наприклад, Camel, або ще якийсь сайт проєкт комітить, то ліпше на нього підписатися і дивитися, як він кодить. Ну, я так робив з Яху Дейкацем в його проєктах, це в групі ком'юніті, і фідбек був дуже суперовий. Тобто в даному випадку топ-контриб'ютором в Camel ком'юніті на даний момент це Клаус Вільсон. Якщо ви знайдете його на слайд-чари або на інших конференціях, зараз знаємо лінки на конференції, цей чувак дуже класний інтро по Camel року. Я не хотів робити презентацію поліпше, я або зробив плагіат, або зробив бігірше. Тому я ліпше дам лінки на його презентацію, щоб ну, так буде ліпше і чесніше. Далі робити, ну це кількість комітів, що люди зробили, ну фактично Клаус Іпсен. І найцікавіший чувак це Джеймс Тречер. Хто це такий, знаєте? Джеймс це чувак, який перший, всі знаєте, зробив Groovy програмі Language, зробив Watch Camel, Core Commit, Co-Creator, я не знаю, як це сказати, Apache Camel, Apache ActiveMQ, Apache Service Mix. Service Mix це ESB, Camel це Integration Framework, Apache MQ це Message Queue, там є GMS, ActiveMQ і т.д. І Groovy, всі знають, перед тим Google. Чувак взагалі серйозний дуже. Десь у 2007 році перший коміт був. Він, фактично, що він зробив? Він взяв, прочитав. Він взяв, ну як, чувак інший написав оцю букву, яка називається Enterprise Integration Pattern. І фактично всі концепти, ну, плюс його компонент, або фактично всі концепти Enterprise Integration Pattern, абсолютно всі, імплементовані в Camel цим чувачком, ну, і ком'юніті.
дуже класна штука, тобто фактично на персоналі, як на мене, на персоналях будується, ну, тримається фреймворк Ліби. Тобто цей чувак дуже серйозний, рекомендую, хто його не знає, подивіться на нього, дуже серйозний. Він ще написав Скалате, хто знає, що таке Скалате. Скалате — це як Сінатра, але на скалі. Окей. Далі. Рекомендація по книжках. Тобто, якщо ви будете починати, я рекомендую зупинитися тільки на даному етапі на двох книжках. Camel Inaction і Enterprise Generation Pattern. Тому що ви тут почитаєте, зрозумієте, ну, як я вам показав інструментарій, але ви концептів, ну, якщо не ходили на Camel, на Enterprise Generation Pattern, якого концепту не знаєте, вам буде важко. Тому треба взяти, почати Camel Inaction, потім взятися за Enterprise Generation Pattern, потім ось все докупи складається. Далі. У нас, ну, в даному випадку, контора, ну, Джеймс Тречен і його контора називалася FuSource. Вона 3 роки підряд випускала, ну, мали реальні Camel Educated конференції. Camel One з 11-14 року, тут є лінки, і там на деякі презентухи є слайди і відео на деякі, на більшість є слайди. Тобто цікаво подивитися, ну, концепт Camel не змінився, тобто хороша презентація ми дивитися. Потім Red Hat купив їх. І тепер ці всі кіпочки, які презентувалися в скопі Camel One, презентуються в Denation. Перша конференція була, вибачайся, в 14-му році. Ось. Тепер, в нас ще деякий час є, тепер я б хотів поговорити про таку штуку. Там ще можна сесію потім розвати. Про таку штуку. Як вибирати, які інтегрейшні фреймворки юзати? Ну, у нас тільки два є, Spring Integration або Camel. Тобто вони, і Spring Integration, і Apache Camel базуються на Enterprise Integration паттернах. Ну, раз, правильно. Тобто, ну, що брати? Ну, бачили Simplicity, це не буду казати камінь і город. Але, якщо є project на Spring'ах, і він сильно заточений під Spring, і у вас є якісь політичні нюанси в компанії, в тімі, т.д. і т.п., то якщо ви вибрали Spring Integration, ви нічого не втратите. Взагалі. Але є один нюанс. Якщо вам треба велику кількість компонентів, які не мають Spring Integration, ви самі знаєте, що ви робите. Ні, берете Apache Camel. Ні, я не троллю, просто серйозно говорю, тому що в Apache Camel, ви бачите, таку кількість компонентів є, і при чому вони дуже легко пишуться. Я одне, що не сьогодні є презентація по Spring Integration, може нам скажуть. Я одне не знаю, чи сайт чи багато Spring Integration компонентів аутсайд Pivotal є Spring Source. Тобто, чи не Spring Source тіпочки пишуть компоненти великій кількості під Spring Integration. Це нюанси. І наскільки важко їх писати, це також великий нюанс. Майте на увазі, що, наприклад, такий use case. Вам треба щось зробити, якийсь Enterprise Integration Transformation. Будь-який. Складний, не складний. Ви можете взяти банан Groovy, якщо хтось знає, що таке заграбати ліпу над хедером. Зробити роут, і у вас буде фактично Integration Solution на коліні, який робить, який слухає фолдер, слухає GMS, слухає email, слухає Twitter, робить процесинг, зафігачує інші endpoint. І це робиться одним роутом. Можна API. Вопрос. От інтересує посередження. Например, там у мене є будь-який источник, например, там Apache Kafka, да? No. Я підписан там якийсь топік з допомогою Camel, да? Он його слухає. Получают эти мессенджеры. Далее там трансформируют их и отправляют на какие-то, ну, просто копируют два потока, например, на HDFS куда-нибудь и в Elasticsearch. Да? И вот интересует, насколько он fault tolerance. Да? То есть если что-то там на другом конце, например, недоступно, например, там Elasticsearch. Понял, вы имеете на увазе Rohan, как правило. Так? Ну, как, ну, там вот был недоступен, да, у нас два потока. Один пошел нормально, второй, то есть, круто, был недоступен. Короче, я це не буду показувати, що одну штуку забув. Error Handling зроблен. Давайте тоді після цього презентуху я покажу, як воно робиться. Тобто є поняття, наші дві це. Тут поняття Error Handling, тобто як хендлити ці штуки. Фактично в Camel є таке поняття, як цей меседж, який фейлнувся, попадає назад в Dead Letter Queue.
І практично, і там він буде крутитися, поки він не зможе за певну кількість разів, або поки Infinity loop буде, за певну кількість разів, бо нескінченність буде проводи заделіверити два меседж. Таке можна наконфігурувати. Можна якусь стратегію законфігурувати. Тобто воно дуже просто робиться, це буде законфігуровано в роуті, кемовсно. Там є скільки систему управління стратегією. Так. Але це я говорю, це те, що я говорю, щоб ви не думали, що це я експерт. То я користуюся кемом 2 місяці. Ми користуємося і воно. Та там також закрив. Там ще 5 хвилин. Я не бачу такого. Тобто, фактично, там є різні стратегії, і якщо щось, я можу показати, семплі є тонна. Тобто, ми фактично, рок-тендерів, там є дуже багато цих параметрів. Наша тема була, ми швидко зробили, що в нас крутиться там 10 разів, наприклад, 10 разів робиться, або можна 10 секунд робиться, або 10 годин робиться. А наш кастом захотів, щоб був інфініт, у нас виїздили баги. А що буде, коли тих меседжів збирається інфініт? Ну і такі ж. Люди будуть там блоги аналізувати. Так, ну такі питання вилізають. Куновся, і ми ще рішаємо. Ну я не експерт, я учусь. Давайте я вам ще покажу одну штуку. Дивіться, перше, два важливих. Компоненти є, ну, два важливих проєкти. Є перше, однозначно скачаєте Apache Camel. Ну, я скачав 14, і ви можете скачати, який вам цікавіше. І однозначно скачаєте Camel in Action source до книжки. Тобто, якщо ви навіть книжку не знайдете, ви знайдете її в українці. Якщо ви навіть не знайдете, тут дуже... Ну, всі розумієте, не накажете. То там дуже класні семпли, дуже різні варіанти прописані з рухенням зі всім. А найцікавіше, ну, допустимо, Camel in Action це supported book, а якщо взяти для екземплів, то подивіться, тут екземплів ну, різних варіантів є багато. Тобто це типу basic екземпл, тут заворочених роботів може не бути, але концептуальні інтеграційні іші це буде. У нас, допустимо, я вже закінчив. Скільки ще? 2 хвилини. О, це у нас фактично були проблеми. Тобто дивишся, рок пишеться просто. Дивишся, Camel рок ну, в консольній аплікації просто. А в тебе є готова спільнова аплікація, ну, велика. І там все на костелях зроблено, і ти пробуєш все впікнути, і в тебе один робот не працює, другий працює, якісь баги влазять. Ну, оце було важко. Але це не було важко через те, що Camel поганий або ми не інтелектуальні дуже сильно. А це було тільки через те, що не було експірінсу в Camel. Як тільки починаєш шарити, як Camel докупи ліпити, так само експірінсу. Якби дали людині, яка ніколи не шарила спінок, то вона також їй буде важко, правда? Як тільки зрозуміло, як докупи ліпити ці компоненти, то воно дуже сильно лягає і проблем взагалі немає. Тобто мені дуже сподобався Camel, дуже легко і сильно лягає в Spring, проблем інтеграції зі Spring взагалі немає. Тобто, якщо у вас будуть якісь концерти, і концерт так само, чи інтегрувати в Spring інтеграцію Camel, у вас взагалі ніколи не буде з ним проблем. Ще якісь питання є? Питання, подякуємо.